тому, що Алла і Сорос хочуть скупити землі в Україні. Можна, будь ласка, я завершую. Ваша політична сила розколюється. Ваша політична сила розколюється. Ваша політична сила розколюється. Ваша політична сила розколюється. Тупінський назвав слуг народу слугами міжнародного валютного фонду. Ваша політична сила розколюється. Ваша політична сила розколюється. Жорстку вертикаль. Жорстку вертикаль. Тут такая история дуже складна.